Тернопіль продовжує бути учасником програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна». В рамках проєкту «Інвестиція в культуру» на базі «Медіалабу» у Березолі тернополян безкоштовно навчають азів IT-технологій та інновацій. Більше знає Марія Котенко. Цього разу діти 8-13 років створювали креативні листівки на занятті з векторної графіки. Найстарша учасниця групи Настя Нікітіна не уявляє свого життя без мистецтва. Каже, що нові професійні програми допомагають перетворювати звичайний малюнок у електронний. Це повинен знати кожен майбутній художник. Ми малювали сову і її потім переносили на комп'ютер і за допомогою деяких програм їх перетворювали, як би це правильно сказати, в графічний малюнок на комп'ютері. Також нас навчили, як користуватися цими програмами. До цього ти знала щось? Ну, я в минулому деякі програми так якби в фотошопі пробувала, але мене так якби це не дуже виходило, тому що я ще деяких таких нюансів не знала про певні інструменти в цих програмах. Допомогла дітям відчути себе дизайнерами учасниця Медіалабу, дизайнер Світлана Фаленда. Ми векторизуємо зображення. Дітки на папері малювали сову, потім ми цю сову сканували, обробили в програмі Photoshop, а зараз ми вже її перенесли в програму CorelDRAW і розмальовуємо її, як підкажуть наші молоді дизайнери. Навчились векторизувати сову і 8-річні дітки. Такими навичками володіють не усі дорослі, тому результатами роботи задоволені. А як ти думаєш, навіщо вміти такі речі робити? Ну, щоб можна було перенести на футболку, зробити відкритку. Щоб вміти потім переносити цей малюнок на якісь речі, наприклад, відкритку чи футболку. Кого ти малювала? Сову. А чому вона в тебе саме отака яскрава вийшла? Бо я захотіла, щоб вона була як райдуга. Як райдуга, так? Так. А в майбутньому вже будеш користуватися такими програмами і знаннями, які тут здобула? Так. Організатор Оксана Бушко зазначає, заняття у Тернопільському медіалабі – це чудова альтернатива приватним і недешевим дитячим студіям. Хочу звернути увагу наших тернополян. В нас щонеділі відбувається заняття на різну тематику, вони всі безкоштовні. І хотілося б, щоб до нас більше приходило і дорослих, і малих, адже заняття в нас різної тематики. От сьогодні ми, наприклад, робимо малюнок, переводимо графічний дизайн, це суто для дітей заняття. Але загалом у нас відбулось близько 20 різних занять на різну тематику. Ми і знімали тут передачі, і пробували озвучувати книжки, і робили мультфільми, і займали на музичних інструментах, і журналістика в нас була, і пробували працювати в різних графічних програмах, по фотографіях також були заняття. Тобто заняття різноманітні, для всіх вони стануть цікавими, і що цікаво, вони безкоштовні. Навчання для дорослих і дітей безкоштовне. Надалі в рамках проєкту планують озвучувати мультфільми з дітьми, провести заняття з радіоефіру та фотографії.